Опалювальний сезон у Чернівцях розпочався ще тиждень тому. Мерії заявляли, місто готове зустріти холоди. Уже 31 жовтня. Та не всі будинки забезпечені теплом і без проривів внутрішньобудинкових мереж також цьогоріч не обійшлося. Це наслідки запуску тепла у весь четвертий під'їзд. 187-го будинку, що на вулиці Головній, залило окропом. Ця територія – парафія 11-го жерепу. І перед початком опалювального сезону його працівники мали перевірити мережі, аварійні замінити. Та не зробили цього, бо грошей немає. За словами депутатів, чи не всі жерепи збиткові. Ще у липні місяці ми проголосували за фінпідтримку жерепам. До цього часу вони її не отримали. В чому питання у вас? Законодавство не дозволяє надавати фінансову підтримку цим підприємствам. Не в матеріалах проблеми і навіть не в людях, а в безвідповідальному ставленні до роботи. І як приклад, знову ж таки 11-й жреб. Директор 11-го жребу взяв відпустку за свій рахунок і поїхав на заробітки в Польщу чи десь кудись за кордон, не знаю. Ще півроку тому депутати міської ради виділили 4 мільйони гривень на підтримку усіх житлово-ремонтних експлуатаційних підприємств. Рішення прийнято. Якщо воно було незаконно, ви наклали на нього вето. Ніяких вето не було. Відповідне рішення діюче і законне. Це питання нині об'єднало депутатів усіх фракцій міської ради. В один голос заявили, рішення повинно бути виконаним. А департаменту ЖКГ порадили жорсткіше контролювати роботу керівників жерепів. Вони ж підписували угоди, отже брали на себе зобов'язання. За неякісну роботу буде надана належна оцінка і комунальним підприємствам, і будуть пропозиції щодо тих приватних підприємств, які не справляються своєю роботою. Щодо матеріальної підтримки жеребів, за яку проголосували депутати, головна фінансистка ратуші заявила. Поки що немає у фінуправління обґрунтування законності надання цієї фінансової підтримки. Не можна надавати фінансову підтримку жребам, які по звітності мають прибутки. Рішення міської ради і прийнята програма, і проголосовані кошти з бюджету – це і є ті законні підстави, які треба виконувати. Зрештою, після довгої дискусії 27 депутатів проголосували за створення робочої групи, яка найближчим часом віднайде механізм надання фінансової підтримки збитковим жерепам. Наталя Гатеш, Микола Стафі, Чернівецький промінь.